захисний блок виставляє Маріуполь. Зорі поки що важко. Гравця Зорі, футболісти Маріуполя. Івані Сеня віддає ліворуч, Абуханна уже повністю грає першим номером. Ну і, друзі, не забувайте вриватися в один навіс. Юрченко вибиває головою. Мишньов, його простріл, продовжується атака Маріуполя, дуже невисудим. Відповідати, це все ж таки інтернет-трансляція, і тут є місце грати і дочекатися анонсів і офіційної інформації. Моменти були достатньо непогані. Десь чогось не вистачило, десь не зміг лізти Зорі поки що. Друзі, пишіть у коментарях, як вам взагалі підсилення Зорі, як вам ті футболісти, які прийшли. Менш м'яч залишається у Маріуполя. І зараз є вільна зона праворуч. Як же ж зараз фолить Абуханна. Ну і це жовта картка. Відбувалася Зоря. Зараз будемо за цим стежити. Ченко, але і він зараз допомогти своїй команді не зміг. Втратив м'яч Кочергін. Дуже стрімка контратака. Після цього накривання від футболістів Маріуполя. І забиває Топалов після передачі Кулакова. Ну тут... Тут Фаворов був перший на м'ячі. Біблик. Дачі трохи в недодачу. Дуже легко вона читалась. Абуханна. Він може діагональ видати. Пас напрямку Кабу.